Цьогорічна посівна кампанія стала для аграріїв викликом. Усе через дощову погоду, а ще через брак фахівців. Чимало чоловіків, які працюють в агрогосподарствах, нині мобілізовані до лав ЗСУ, повідомила директорка департаменту агропромислового комплексу області Валерія Фурманова. Фактично погода, дощова погода затримала на 10 діб весняно-польові роботи. Тому зараз величезне навантаження внаслідок того, що роботи треба все одно зробити, в два рази пришвидшується темп цих робіт, і плюс як наслідок того, що немає тої кількості працівників, які були в селі, які фактично проживали і працювали, то аграрії вже гуртуються, вже самі керівники сідають за техніку сільськогосподарську, так, є такі приклади. Жодне господарство не зупинилося. Продовжує працювати та проводити посівну кампанію агропідприємство «Росвіт». Тут залучено близько сотні людей. Нині 15 чоловіків захищають українську землю на полі бою. Микола Макодзеба каже, дефіцит кадрів може компенсувати якісною сучасною технікою. Сьогодні вже, звісно, туговато. По одному ми і техніку взяли більш продуктивну, яка може сіяти порівняно з старою технікою у рази більше. І таким чином викручуємося, тому що ну і там же ж треба комусь. Є працівники, які заброньовані, втім бронь діє лише до липня. Зараз в агропідприємствах є дефіцит кадрів, повідомляють в обласному центрі зайнятості. В області вільно близько сотні вакансій в аграрній сфері. Це переважно трактористи, машиністи сільськогосподарського виробництва, підсобні робітники, водії та ремонтники. За цими посадами роботодавці пропонували заробітну плату, яка сягала від мінімальної заробітної плати і майже до 28 тисяч. Тобто це залежить від того, яка робота буде виконуватися. Закрити дефіцит кадрів в області планують шляхом навчання нових фахівців. Курси проводять на базі кількох навчальних закладів області, зокрема і в місті Бобринець на базі професійно-технічного училища. Курси в навчально-практичному центрі платні. Інколи кошти компенсують аграрні підприємства. На сьогоднішній день записано на наші навчання, записалося на курси 7 чоловік. Для проведення навчання це замала кількість, тому що група формується як мінімум чоловік 20-25 повинна бути. Навчання триває щонайменше півроку. Відтак браку кадрів на сільськогосподарських підприємствах у цьому сезоні не уникнути. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.